У торговельному центрі «Мегадом» на Толбухіна сталася пожежа. У ДСНС інформують, повідомлення про задимлення у двоповерховій будівлі надійшло 3 лютого близько 10 години вечора. Причиною загоряння стало коротке замикання електрообігрівача у побутовому приміщенні на першому поверсі. Пожежу ліквідували менш ніж за 20 хвилин на площі у 10 квадратних метрів. На місці працював 41 рятувальник та 11 одиниць техніки.